Всім привіт! Ви на каналі Юний Ентузіаст, де я розповідаю свій досвід того, як заробляти гроші, якщо не ходиш на роботу. Або якісь свої думки навколо цієї теми. І от недавно я почув таку думку, яку я скажу в кінці. Це дуже важлива думка. А все те, що я зараз буду казати, вона передує тому, що я скажу в кінці. А хочу я порозмишляти про таке. От чому люди не відкладають гроші, не інвестують їх, а всі-всі-всі до копійки тратять. Все, що заробив, все потратив. Незалежно від суми, там, чи заробляє людина 5 тисяч гривень, чи 10, чи 15, чи 30, чи більше. Все тратять. От чому так може бути? Ну, кілька причин, мабуть, ви погодитесь, що може бути кілька причин. Наприклад, людина може не знати, що можна якось по-іншому. Все життя так живе і не знаєш, що по-іншому. Заробляєш для того, щоб тратити. Тобто заробив, ага, є якась певна сума, і ти думаєш, що ж можна, як її правильно, людина думає, правильно розподілити. І розподіляє все аж до нуля. А якщо чуть-чуть не вистачає, можна ще з кредитки там чуть-чуть позичити, до мінуса навіть можна розподілити. Просто от виділити таке, що не знають, що можна по-іншому. На все хватає, все супер, так роками живуть. Вдруг щось станеться, тоді буде зовсім інша ситуація. Друга причина, от може бути страх. Страх через те, що прийшла якась сума грошей, припустимо, прийшла якась більша сума, не зарплата, якась несподівана сума грошей, і може бути страх, навіть, що зараз в мене її хтось позичить, хтось попросить, хтось відбере, хтось або заберуть той товар, про який я давно мріяв, або зараз якась акція закінчиться. Ну, бігом, треба бігом щось купити. І знову ж таки, вже можна щось більше купити, треба ще трошки допозичити і бігом щось купити. Отакий страх може бути, що людина думає, що треба негайно, ну, максимум там на протязі кількох днів витратити, або ще й так думають, правильно розпорядитися цими грішми, правильно їх витратити. І не думають, що треба відкласти, проінвестувати якимось чином, по-іншому з ними повестися. Третє, от просто сила привички. Кожна привичка має свою силу, і від неї відмовитися теж потрібна сила волі. От привичка така вже тратити, заробляти, заробляти, тратити. Просто привичка. Навіть якщо знає людина, що можна по-іншому, але не може відмовитися від своєї привички. От просто банально витрачати всі гроші. Така привичка. Ну а що я зроблю, якщо я такий? Я так привик. Четверта причина, що нема цілі ніякої. От просто людина заробляє, витрачає, зовсім ніякої фінансової цілі немає. Оце, наприклад, ходить людина по місту, блукає, ходить, перекусила, далі ходить, поїла, далі ходить, витрачає сили, потім просить когось, підвези, бо не маю сили, завези додому. Ну, наприклад, так само і в фінансовому плані. Немає ніякої цілі, ніякого спланованого фінансового майбутнього. І коли щось стається, втрачається фінансова сила, втрачається, тоді треба звертатися до когось за допомогою. От. Тому мають бути якісь цілі. Думати про майбутнє своє. П'ята причина може бути оточення. Просто всі роблять так само. По-іншому ніхто не робить. Ніхто не відкладає гроші, ніхто не інвестує гроші. І якщо людина може думати, я буду робити по-іншому, мене просто не зрозуміють. Пригадався мені такий студентський випадок. Випадок пригадався, коли я був студентом, от, і ми жили там з товаришами. І ми всі гроші витрачали, просто витрачали на різні розваги, стипендію свою, всі, які мали, все витрачали. Ми ними думали, що ми правильно розпоряджаємося. А з нами був інший наш товариш, назвемо його Роман. І от така була ситуація. І ми знали, в кого який бюджет є, в кого яка каса, в кого коли гроші закінчились. Ми знаємо, що в Роми гроші не закінчились. Скажемо, Рома, там в нас одна справа є, давай, ну, витратимо твої гроші. Бо ми так
витрачали всі гроші, потім в кого ще залишились, його витрачали, а потім, якщо ще в когось залишились, то його витрачали. І так всі під ноль. Рома каже, ти ж маєш гроші. Він каже, не маю. Та як не маєш? Ми ж знаємо, ти вчора розказував, що маєш. А, ну так то, то грубі, то 100 гривень, тоді ж не считаються. Для нас то було дивно. А в Роми було інше мислення. От зараз в мене теж інше мислення. І ну от через те, що оточення... Рома не боявся сказати, що цих грошей не можна чіпати. Це відложені, це 100 гривень. Це було в 2004 році, 100 гривень, то ще були нормальні гроші. От. А якщо от зараз людина витрачає всі гроші через те, що її оточення так робить, ну, мудро це чи не мудро, вирішувати кожному особисто. І от тепер я підійшов до тої думки, яку я недавно почув. Кажуть, от кажуть, даст Бог день, даст Бог піщу. І коли людині не вистачає грошей, вона може думати, а мені щось Бог якось чи не дає, чи мало дає, чи не знає, скільки мені треба. Якось щось десь не сходиться. Але насправді, от всі ці пункти, які я перелічив, вони об'єднують, їх можна об'єднати таким виразом, як мислення транжири. Просто людина, Бог дав, і вчора дав, і місяць назад, і 10 років назад давав тобі. Але як ти ними розпорядився? Як ти їх потратив? Як ти розпорядився ними? Наприклад, якщо Бог тобі ще буде давати 10 років, а через 10 років і один місяць тобі все одно не вистачить. Ну, такій людині, в якої мислення транжири. От коли не знає, що можна по-іншому, боїться, що десь щось розкуплять, акції закінчаться, треба бігом гроші тратити, що не може позбутися сили своєї привички тратити гроші, що немає ніяких планів, цілей для того, щоб планувати своє фінансове майбутнє. Ось так, мислення транжири. Бог про нас дбає, але як ми от тими дарами розпоряджаємося, це все впливає на наше майбутнє. Підписуйтесь на канал, попереду ще дуже-дуже багато цікавого.